Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня наша лекція є завершальною, і я хотів би присвятити її пророчому дарові митрополита Андрея. Ні, я не хочу зробити з нього українського Нострадамуса. Сам Шептицький називав себе всього лише смертним, тому часом піддавався ілюзіям і помилявся. Для ілюстрації наведу такий приклад. На зламі 19 і 20 століть патріархальні обставини австро-угорського суспільства створювали ілюзію не лише вічності цього єдиноможливого устрою, а й загального прогресу людства. Молодий Шептицький поділяв ці настрої. Бачимо теж, як неволя та панщина помалу заникають, а на місце їх вступає християнське почуття та зрозуміння, що перед Богом усі люди рівні, усі братами собі. Обставини Першої світової війни ущент потрощили отой суспільний оптимізм митрополита. Згодом у час Другої світової війни розвіялися надії митрополита, що народ Гайне і Гете зможе принести визволення народам Східної Європи, уярмленим комуністами. І той первинний молодечий оптимізм змінився на гіркий висновок. Світ гине від браку любові, гине від людської ненависті. Не переставаймо ж благати Всевишнього про щедрі теплі дощі Його святої благодаті з неба. Та попри такі надії та розчарування був у того чоловіка дар осягнення сенсу людської історії, рушійну силу якої він бачив в ідеях. Людство, яке зазвичай посувається вперед черепашим кроком, коли йдеться про фундаментальні ідеї, інколи зазнає раптових, неочікуваних, майже неймовірних змін. Потрібне зазвичай принаймні одне покоління, щоб якесь суспільство здійснило крок, що відповідає новій ідеї. Проте бувають винятки, коли за один рік людство проходить шлях, на який за інших обставин йому не вистачило б і століть. Такою є природа, яка знає і вулканічні виверження. Історія людства має, безперечно, невідомий нам ритм. Ми схоплюємо лише декілька модуляцій, але загалом цей віковий ритм не піддається навіть найглибшому спостереженню. Не бачачи перспективи далеких років, ми губимося перед новими епохами, великими кризами, вулканічними виверженнями. Сучасники схильні вбачати всесвітній і остаточний катаклізм там, де насправді починається нова епоха. Тому він і вмів зазирати поза історичні катаклізми, помічаючи шанси, які в його час могли виглядати цілковито нереалістично. Скажімо, іще далеко 1929 року він висловив таке припущення. Не тільки в глибокому середньовіччі, але й найімовірніше також у майбутньому український Київ відіграватиме для цілої Західної Європи велику, можливо, вирішальну роль. У справедливість такого пророцтва ми не наважуємося повірити навіть сьогодні. На підставі багатьох послань митрополита Андрея можна зробити висновок, що підставою для його віри в майбутнє України служило її духовне прив'язання до давнього Києва і розташування наших земель на пограниччі між Сходом і Заходом. Те нове зближення Сходу до Заходу, той зв'язок двох культур, довершений у живім народі, дає східному елементові нове життя, нову енергію і запоруку нового світлого розвитку, а західному елементові дає терен для нових тріумфів, широкого і могутнього впливу. Чи у злуці двох культур, опертій на єдності віри, не знайдемо розв'язання проблеми, яка стоїть перед нами, проблеми майбутньої нашої національної культури? Як бачимо, митрополит Шептицький тут зовсім не згадує політику. Йому йдеться про культуру. І це не випадково. Бо в іншому посланні він знову говорить про культуру.
А коли йдеться про те, щоб якийсь народ зайняв в історії передове, почесне становище і для людства створив нові світлі та великі дороги, то це може дати одна лишень культура, коли буде оперта на здорових і сильних моральних основах. Без неї будуть марнуватися найкращі засоби багатств і дарів природи. Без неї і найсильніші змагання і зусилля будуть безкорисними. Без неї роль народу в історії залишиться егоїстичною, вузькою, короткозорою і через те дуже незначною, або навіть ніякою. Думаю, не буде великої помилки вважати, що під словом «культура» митрополит Андрей мав на увазі розлогу систему цінностей. Отой ціннісний суспільний договір, згідно з яким живе народ. Відповідно, доля народів залежить від того, наскільки правильним є отой ціннісний каркас його культури. А оскільки народ ніс у собі також і суспільні виразки, що їх прекрасно бачив митрополит як душпастер, то його оптимістичні пророцтва не були рожевими утопіями, які ігнорують реальність. Ось як, для прикладу, його тривожила ситуація на релігійному полі. Нетерпимість щодо гетеродоксів, іновірців, які не належать до панівного віросповідання. Поняття ортодоксії як ненависті, як спротиву, буває у нас, на жаль, таким частим симптомом, що можна поважно побоюватись за майбутність України. Релігійні роздори не те, що не злагодять національних чварів, а може зроблять їх ще прикрішими і глибшими. І все ж, пізнавши силу і слабкість українського народу, митрополит Андрій не втрачав віри у його прийдешню долю, хоч і ставив одну передумову – якщо народ житиме за Божим законом. Це особливо пророчо звучить у його останніх словах, записаних отцем Йосифом Кладочним. І ці слова звучать для нас значуще, навіть з урахуванням того, що наукових підтверджень цьому свідченню отця Кладочного немає. Україна звільниться зі свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати іншим високорозвиненим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і злагода будуть панувати в ній. Все те буде, як я кажу. Тільки треба молитися, щоб Господь Бог і Мати Божа опікувалися все бідним замученим народом, який стільки витерпів, і щоб ця опіка тривала вічно. Подякуємо ж Богові за те, що в час, коли світ воістину божеволів у двох страхітливих війнах, він послав українському народові великого місіонера, митрополит Андрея Шептицького, який не лише допоміг йому вистояти, а й заклав міцні ціннісні підвалини його успішного майбутнього. Щиро дякую всім слухачам за увагу до мого курсу. І хай вам Бог помагає.